На кафедрі пропедевтики і педіатрії з цього року проводиться курс за вибором з надання тактичної екстреної медичної допомоги дітям. Він розрахований на студентів 5-го курсу. Під час курсу фахівці кафедри надають як теоретичні знання, так і навчають практичним навичкам. Дуже важливо, щоб кожен, як медичний працівник, так і цивільна людина, знав, як надати ефективну медичну допомогу при масивній кровотечі не тільки дорослим, але і дітям. Тут є свої особливості завдяки і різним анатомічним особливостям, і завдяки розмірам. Ті засоби для зупинки масивної кровотечі, які працюють у дорослих, вони не будуть так працювати у дітей. І ми зробили великий такий пошук і підготовку для того, щоб зробити цей курс саме дуже корисним з аспектами дитячого віку. Під час проходження курсу ми відпрацьовуємо як роботу з ранами, так і роботу з дихальними шляхами, так і декомпресію грудної клітини, тобто всі аспекти надання тактичної допомоги відпрацьовуються. В умовах воєнного стану варто бути готовими до всього. Прості речі рятують життя. А чітке розуміння алгоритму дій допоможе взяти себе в руки в екстреній ситуації та надати першу допомогу постраждалому. Так студентів-медиків вчать різним навичкам. Але зараз мова йде про тактичну медицину, тобто надання медичної допомоги, власне, під час військових дій, зважаючи на загрозу бойових дій чи обстрілу. Тактична медицина враховує той факт, що місце і обставини, в яких надається допомога, принципово відмінні від лікарень, карети швидкої або навіть тротуару серед міста. Це для мене нове, адже ми можемо бачити, як працювати з дітьми в екстрених ситуаціях, як правильно накладати бандажі. Якщо це масивна кровотеча, то як її зупинити? Це в першу чергу те, що може врятувати життя людині. Тобто, в нашому випадку це дитині. І також ми дуже вдячні кафедрі за те, що надає такі послуги взагалі. І ми можемо це побачити як на манекенах, так і спробувати це зробити на собі, тобто турнікети або бандажі накласти. І це також великий досвід для нас. Слід зазначити, що принципи надання тактичної екстреної медичної допомоги в цивільних умовах постраждалим є відносно новими підходами в екстреній медицині. На сьогоднішній день у всьому світі продовжується процес розробки та внесення змін до діючих стандартів. В Україні протоколи надання екстреної медичної допомоги постраждалим ще до початку повномасштабного вторгнення не в повному обсязі відповідали існуючим міжнародним стандартам. Зараз триває розробка алгоритмів надання невідкладної допомоги, в тому числі окремо дітям, в тактичних умовах на догоспітальному етапі. Тому розроблений кафедрою пропедевтики педіатрії ОНМЕДУ курс є дуже актуальним. Також фахівці кафедри запрошують не тільки студентів та медичних працівників, але й всіх бажаючих пройти курс на такий актуальний в наш час тренінг. Наша кафедра є офіційним освітнім партнером Комітету з тактичної екстреної медичної допомоги. І ми проводимо в рамках цих настанов курси для медичних працівників. Це курс тематичного удосконалення по підходам до надання екстреної медичної допомоги дітям, який розрахований на лікарів-інтернів, лікарів-педіатрів, сімейних лікарів та лікарів інших спеціальностей, які в цьому зацікавлені. А також для всіх цивільних, в тому числі медичних працівників, ми проводимо короткий тренінг із зупинки кровотечі, стоп-зіплі, які розроблені американською колегією хірургів, є сертифікованим і є дуже корисним теж для того, щоб знати, що робити в ситуації масивної кровотечі в цивільних умовах. Будь ласка, запрошуємо вас проходити подібні курси на базі нашої кафедри.